Тему економічних реформ та інвестицій продовжимо з гостем в студії сьогодні. Це Віктор Галасюк, голова парламентського комітету з питань промислової політики та підприємництва, член фракції Радикальної партії. Добрий день. Доброго дня. Ваша політична сила оголосила свій антикризовий план, який передбачає залучення 100 мільярдів доларів інвестицій і створення кількох мільйонів робочих місць. Хочеться запитати, як цього досягати і в який термін? Саме так, через відновлення власної промисловості, через захист внутрішнього ринку, через створення інвестиційних стимулів, так як команда Ляшка це запропонувала в промисловому пакеті реформ, який вже внесений до парламенту. Більш того, досвід сусідніх країн показує, що це абсолютно реально, тому що Туреччина 40 років була на голці кредитів Міжнародного валютного фонду, і за 10 років нової економічної політики, аналогічної до тієї, яку пропонує Олег Ляшко в Україні, вони повернули всі кредити Міжнародному валютному фонду і є дуже сильною економікою. Україна може досягти цього значно швидше. На жаль, влада бачить лише два варіанти. Один варіант – дефолт, другий варіант – це вічна співпраця з МВФ. Але насправді оця співпраця з МВФ – це є відкладений дефолт, тому що жодної можливості вистрибнути немає. Є тільки один правильний шлях. Офіційної позиції про дефолт ми не чули. Так, офіційної ви і не побачите, але подивіться торгівельний баланс України, куди веде Україну співпраця з МВФ. Подивіться, куди їдуть робочі місця через цю співпрацю з МВФ. Сотні тисяч робочих місць створюються за кордоном. А Олег Ляшко і наша команда, ми пропонуємо створити в Україні кілька мільйонів робочих місць. За рахунок здешевлення кредитів, за рахунок надання стимулів новим виробництвам, за рахунок прийняття закону «Купуй українське, плати українцям», нам потрібні реактивні прискорювачі розвитку нашої економіки і модернізація промисловості. А МВФ цього не дає робити, і нинішня влада пляше під дудку з приводу МВФ. Плати українцям. Мінекономіки похвалилися нещодавно статистикою зростання середньої зарплати на 170 доларів за останні 3 роки, як вони написали, до 380. Як, по-вашому, ця цифра достатня для рівня середньої зарплати? Чи можна більше? От звіт Міжнародного валютного фонду, який абсолютно чітко засвідчує, що в Україні найнижча заробітна платня в Європі. На одному рівні з Молдовою. Це просто неприпустимо. Тобто те, що робить влада, це політика затягання пасків населенню, це політика бідності, політика еміграції. Команда Ляшка пропонує протилежну політику високих заробітних плат, достойних пенсій. Зробити це можна за рахунок розвитку власної промисловості. Ви подивіться, в Європі заробітна платня складає більше 30% собівартості виробничих підприємств. А в Україні близько 10%. Тобто ціни, тарифи влада повиводила під диктовку МВФ на європейський рівень, а заробітну платню залишила на рівні самих відсталих країн, яких в Європі неможливо знайти. Тому ціни... треба радикально міняти економічну модель, а не ціни... пливти за течією. Дивіться, болюче питання. Ціни на газ для населення. Ви кажете, тарифи зростають, насправді знижуються. Уряд зараз вивів нову формулу, вона має там певний алгоритм її впровадження, але почалася така своєрідна суперечка між Нафтогазом і Кабінетом міністрів. Як вважаєте, чим вона закінчиться от з приводу формування ціни? Покласти край цій вакханалії з несправедливим завищенням цін на газ і тарифів для населення може президент України Зеленський. І Олег Ляшко неодноразово справедливо наголошував, що він може зробити це згідно тих повноважень, які передбачені в Конституції. Зупинити рішення Кабміну про підвищення ціни на газ. І переглянути меморандум Міжнародного валютного фонду, під яким стоїть підпис президента, його попередника. Але це абсолютно є в силах президента ініціювати перегляд меморандуму з міжнародним валютним фондом. І наскільки ви вважаєте, можна знизити цю? Слухайте, ціна на газ в Європі тільки за останній місяць знизилась на 20%. На 20%! Це значить, що сьогодні ціна на газ в Україні завищена на кілька тисяч гривень штучно, просто через те, що формула ціни на газ записана в меморандумі з міжнародним валютним фондом, який президент Зеленський жодного разу не сказав про його перегляд і, по суті, порушує свої передвиборчі обіцянки. Люди очікують справедливих цін і тарифів, створення нових робочих місць, розвитку економіки, а не бідності, залежності від Міжнародного валютного фонду і дії під диктовки інших країн. Тому треба радикально міняти економічну політику. І ми пропонуємо конкретні механізми, як це зробити. Дякую вам. Я просто нагадаю глядачам, що ціна на газ за 1000 кубів зараз складає понад 8 тисяч гривень. Абсолютно. 8700 гривень, а в Європі на кордоні 5500 гривень. Гість студії сьогодні Віктор Галасюк, голова парламенту комітету з питань промислової політики та підприємництва, член фракції Радикальної партії, говорили про реформи майбутні. Дякую.